Вітаємо на Інтері. Денний випуск новин в ефірі у студії Олексій Фадієв. Найближчим часом конфлікт на Донбасі врегульовано не буде. Таку думку висловив спеціальний представник Держдепу США з питань України Курт Волкер в інтерв'ю виданню «Політіко». Посадовець вважає, що активні воєнні дії на сході України триватимуть і за рік. Вашингтон підтримує миротворчу місію на Донбасі, але без росіян в її складі, підкреслив Волкер. Свою нещодавну зустріч із помічником Путіна Владиславом Сурковим у Белграді він назвав, цитую, «кроком назад», адже вона не принесла жодних результатів. Наступного разу, уже вчетверте, Волкер планує зустрітися з Сурковим у грудні. Ну, а тим часом у зоні АТО минулої доби зафіксовано понад 20 обстрілів. Одного українського бійця поранено. Сьогодні вночі окупанти активізувалися на Світлодарській дузі. По селищу Луганському били з важких мінометів на підступах до Світлодарська з БМП. А вже зранку найманці вдарили по селах Травневому і Гладосовому на Донеччині. Саме туди сьогодні планували прибути з інспекцією представники ОБСЄ та ООН. Так зазначено у спільному центрі контролю та координації. Четверо наших армійців загинули неподалік Кримського минулого тижня. Подробиці запеклого бою п'ятиденної давнини нарешті змогли розказати військовики. Наш кореспондент Геннадій Вівденко побував на передовій та поспілкувався з бійцями. Дістатися на місце боїв непросто. Машину доводиться виштовхувати журналістській групі власними руками. Стали відомі обставини жорстокого бою, який відбувся 23 листопада. Тут, на Бахмутській трасі, біля селища Кримське, він тривав майже увесь день. Мобільна група перевіряла місцевість на міни. Зіткнулися з ворожим загоном з 12 бойовиків. Вирішили атакувати і переслідувати. Ніхто не хотів ніякої слави, ніхто не хотів ніяких подвигів. Пацани виконували свою роботу. Ворог був помічений. Потрібно було щось робити, бо він мог пройти у тил двом ротам і нашій, і нашим сусідам. Від нашого спостережного пункту до позиції сепаратистів 30 метрів. Група переслідування з 12 українських бійців потрапила у засідку. Як виявилось, там завчасно в них був підготовлений укріплення, і споруди, і вогневі позиції, і була підігнана і важка техніка. Це була дійсна гармата, але танкова гармата. Четверо наших солдатів загинуло у бою. Троє були поранені. Один після поранення потрапив у полон. Інтернет-ресурси вже виклали у мережу відео з ним, де лунає характерний російський акцент. Давай, смотри, ще раз скажу, що більше не це, 20 разів не лазь. Двоє поранених бійців у цей час з боєм виходили з ворожого оточення. Бій тривав з 8 ранку до пів на третю. Довелося задіяти українські міномети. За словами наших бійців, вогнем знесли увесь фланг оборони ворога. У нього значно більші втрати. Кількість загиблих окупантів у штабі нашої бригади підраховують за радіоперехопленнями. Дійсно, мінометна батарея була підключена, але це була мінометна батарея, дозволена Мінськими угодами 82-го калібру. Після нашого короткого інтерв'ю з учасниками того бою супротивник знову відкриває вогонь на Бахмутській трасі. Так, речі, давайте, до машин. Вони помітили велику кількість людей на КСП. Чути, що це пулемет покриває. Геннадій Вівденко, Євген Похальчук, Анатолій Воробій. Новини, телеканал «Інтер» із Луганської області. Невідомі зловмисники планували диверсію поблизу Мар'їнки на Донеччині. Про це, посилаючись на оперативні дані, повідомили правоохоронці, яким удалося виявити схованку вибухівки та боєприпасів. 400 грамів тротилу, 4 гранати та майже 800 набоїв чекали на злочинців у лісосмузі поблизу автотраси. Зараз оперативники розшукують власників зброї. Гібридна агресія. Росіяни поводяться войовничо не лише на окупованих українських територіях, але й у мирній Європі. Агресивні межебраття обіцяли навести в разі потреби лад у Чехії. Такі заяви вони зробили під час нападу на учасників української акції у Празі. З вигуками «Крим наш» провокатори намагалися влаштувати сутичку. Двоє з них накинулися на стенд, який інформує про окупацію Криму і війну на Донбасі. Заспокоїла руських патріотів поліція, відтак у наслідок інциденту ніхто не постраждав. Звинувачення у шпионажі висунуло білоруське КДБ журналістові Павлові Шаройку. Українець усі закиди спростовує. Його тримають у слідчому ізоляторі. Нагадаю, кореспондента українського радіо Павла Шаройка заарештували 25 жовтня у Мінську. Але відомо про це стало лише два тижні тому.
22-річний боєць загинув цієї ночі від вибуху гранати у Бердянську Запорізької області. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України у Фейсбук, сталося це у позаслужбовий час. Інших постраждалих немає. Командування військової частини призначило службове розслідування. Наразі всі подробиці з'ясовує слідчі. Склад зброї, який організував безробітний, виявили правоохоронці у Миколаєві. В оселі чоловіка знайшли автомат, дві гвинтівки, сім пістолетів, гранату і близько тисячі набоїв. За оперативними даними, усе це було завезене з окупованого Криму і призначалося для місцевого криміналітету. Зброю віддали на балістичну експертизу, аби перевірити, чи не фігурувала вона у злочинах. Разом з арсеналом у помешканні знайшли кущі марихуани і вже готові до вживання зілля. Другу добу триває пошуково-рятувальна операція на Канівському водосховищі. Рятувальники Київщини та Черкащини шукають чоловіка та його 12-річного сина, які вирішили рибалити з Переяслава Хмельницького. Відомо, що рибалки попливли моторним човном зранку 26 листопада, а вже по обіді зв'язок із ними зник. До пошукової операції залучили 50 фахівців, які зараз обстежують акваторію і береги водосховища на гелікоптерах і човнах. Одеські чиновники відсторонені від посад на час розслідування обставин пожежі у таборі «Вікторія», повернулися до праці. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. На своїх робочих місцях уже начальник управління капітального будівництва, директор міськдепартаменту освіти та очільник Київської райадміністрації міста. Як роз'яснили у прес-службі Одеського муніципалітету, службове розслідування не може тривати довше 2 місяців. Після завершення цього терміну посадовці були відновлені на роботі. Змінити щось може лише судовий вирок. Ну а напередодні в Одесі апеляційний суд обирав запобіжний захід директорові табору «Вікторія» Петросу Саркісяну. Раніше суд першої інстанції випустив його з-під варти, під заставу. Це обурило і батьків, і прокуратуру. Що вирішили судді, знають мої колеги. Тиждень тому апеляцію прокуратури судді не змогли розглянути через відсутність самого підозрюваного. Петрос Саркісян був у лікарні з гіпертонією. Учора директор табору «Вікторія» прийшов на засідання. Вважає, тримання під вартою надто суворий для нього запобіжний захід. Скаржиться на інвалідність і запевняє, що готовий доводити свою невинність. Збираюся сюди нікуди виходити, виїжджати, відклонятися від яких-либо судебних дій. І саме головне, хочу сказати, що, звісно, в чому не виноват. А ось прокурор іншої думки. Мовляв, медичну допомогу Саркісяну можуть надавати і в СІЗО. А ось якщо залишити підозрюваного на волі, то є ризик, що він буде впливати на хід слідства. Нагадаю, директора «Вікторії» підозрюють у порушенні правил пожежної безпеки, через що загинули діти. За це йому загрожує від 3 до 8 років в'язниці. Нами проводяться слідчі дії. Це проводиться експертиза. Я вважаю, що він може впливати на ці експертизи. Нами проводяться допити. Він може впливати на свідки. На засіданні з одного боку група підтримки Петроса Саркісяна, з іншого – родичі загиблих дітей. Вони домагаються взяття директора під варту. Любов Кулинич під час тієї страшної пожежі втратила 9-річну онуку Анастасію. Я вважаю, що винний він, що вони винні. Ці люди повинні покарання нести всі за цих дітей, що погибли. Це сонце наше, це майбутнє. Вони стремились до чогось. Вчора сторона захисту повідомила результати розслідування Держслужби з надзвичайних ситуацій. Мовляв, причиною пожежі міг стати увімкнений і залишений без нагляду кип'ятильник в одній з кімнат табору. Прокурор на це заперечив, мовляв, у нього є дані інших експертиз. Але якщо йдеться про обґрунтованість самої підозри Саркісяну, то йому потрібен час, щоб підготувати всі матеріали. У підсумку судді дали прокурору 3 дні. Продовжиться засідання у четвер. Нагадаю, пожежа у Вікторії сталася в ніч на 16 вересня. Тоді загинули 3 дівчинки, учасниці танцювального колективу «Адель». Андрій Анастасов, Поліна Спасенко, Ігор Махоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеса. Партію гашишу на $500 000 виявили на українсько-угорському кордоні. Віз наркотик в Україну мешканець Буковини, аби потім переправити до Росії. Під час митного контролю чоловіка знайшли 3 коробки нібито з дитячими засобами гігієни, а в них 33 кіло зілля. Кур'єра затримали, встановлюють інших причетних до наркотрафіку.
Від 1 січня швидкість руху автомобіля у населених пунктах України обмежать до 50 км за годину. Зараз це 60. В Укравтодорі твердять, таке рішення збільшує шанси вціліти для пішоходів в разі ДТП. Ну а крім того, значно зростуть штрафи. Зокрема, за перевищення швидкості доведеться заплатити 3400 гривень. Зараз стягують 510. Обмеження до 50 км за годину діятиме не на всіх міських магістралях. Подекуди місцева влада матиме право встановлювати вищу швидкість. І ще одна новація. Від сьогодні перше посвідчення водія в Україні видаватимуть на 2 роки. В МВС повідомили, що якщо за цей час шофер скоїть не більше 2 адмінпорушень, він одержить постійний документ. Якщо ж буде зафіксовано більше, знову матиме тимчасове посвідчення, але вже після повторних практичних і теоретичних іспитів у сервісному центрі МВС. Правоохоронці також зазначили, гранична швидкість для початківців – це 70 км за годину. Будинок ветеранів сцени, який місяць тому заборги вже відключали від тепло і водопостачання, може знову опинитися у комунальному пеклі. У жовтні заборгованість погасили завдяки благодійникам, але з нового року мізерне державне фінансування може спричинити чергове відключення. На звернення дирекції будинку для літніх людей і спілки театральних діячів Міністерство культури не реагує. У ситуацію розбиралася Ольга Клюєва. І Жизель танцювала, і Пахіто танцювала. Вона танцювала зіркові балетні партії. Її аплодували тисячі захоплених глядачів. Утім, самотня старість змусила балерину переселитися з власної квартири до державної установи. У мене нікого на цій землі не залишилось, і я сама собі вибрала цей дім. Цього року з настанням холодів у будинку ветеранів сцени, де живуть кілька десятків колишніх театральних діячів, почався справжній екстрім. Спершу ветеранам за борги відключили воду, потім не увімкнули тепло. Люди хворіли. Та багато людей хворіло. Не вставали з ліжок, лежали, тому що холодно. А коли пенсіонерів від холоду намагались рятувати нагрівачами, старі електромережі не витримали навантаження. Дивом вдалося уникнути пожежі. Слава Богу, що дом не загорівся, от, і вовремя успіли, да, це все предотвратити. На погашення поточних комунальних боргів останнього притулку старих акторів волонтери зібрали понад 100 тисяч гривень. Утім, як розрахуватись за комуналку наступного року, невідомо. У владних кабінетах на проблеми старих митців закривають очі. Про цю проблему знає міністр культури, я йому неодноразово про це казав, і на нього є написані листи. Друге питання, що Міністерство культури веде таку політику, що всі листи, на які ми пишемо, на жодного немає відповіді. Так, на жодного. Директор будинку каже, що його підопічні, хоча й колишні зірки сцени, народні артисти і відомі митці, люди напрочуд невибагливі. На комунальні незручності ніхто з мешканців будинку не скаржиться. Тут живуть минулим і нарікають хіба що на старість. Ні на що не жалуєтесь ви нічого? Ні. Ну, на старість. На те, що вже возраст. Похолодало різко, да? Я навіть трішки сама простудилася. Ну, нічого, все зникло. Надіятися на волонтерів, це, звісно ж, не всегда волонтер найдется. Сегодня они есть, завтра их нет. Понимаете, в чем проблема? И я считаю, что государство все-таки должно опекаться старичками нашими любимыми, потому что они все проработали в государственных установах всю свою жизнь. Директор впевнений, якщо наступного року держава не збільшить фінансування, дім ветеранів сцени просто перестане існувати. А ще мешканці розповіли нашій знімальній групі, що останнім часом невідомі люди з землевимірювальними приладами приїздять до будинку, який розташований у мальовничому куточку під Києвом, і роблять заміри землі. Без жодних пояснень. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». Далі прохання про допомогу. Страшна хвороба вразила 5-річного Іванка з міста Дніпро. Хлопчикові 1.5 місяця тому діагностували лімфогранулематоз. Це злоякісне захворювання лімфатичної системи. Лікарі виявили 2 пухлини. Життя хлопчика врятували турецькі медики, а тепер матір винна іноземній клініці 23 тисячі доларів, а ще потрібні гроші на хімію. Рідні побоюються, щоб у дитини не стався рецидив. Все будем стрелять сразу. Только я первый. Договорились. Это мой подарок. Кілька днів тому Валерія з сином Іваном повернулася зі Стамбула. Там хлопчикові видалили 2 злоякісні пухлини розміром з перепелені яйця. Одна була на спині, інша – на шиї. Закордонні лікарі навіть не вимагали передплати – 23 тисячі доларів. Адже тягнути з операцією не можна було ані дня.
Опухоль колоссальная. Кальцинат пошел в легких, а в Турции пропульпировали, что опухоль пошла в плечо. Но туда мы отправляем деньги постоянно. Их просто уже нету. Ну вот $1850 – это 50 тысяч гривен почти. Это очень много за один анализ. Без них они не могут нам назначить лечение. Про страшну хворобу сина Валерія дізналася півтора місяця тому, коли у хлопчика почала стрибати температура та з'явилася підвищена пітливість. Після аналізів вітчизняні лікарі шокували матір. У дитини підозра на рак. Я надіялася, що це неправда. Я нікому не говорила, щоб не злазити. Я вже почала вірити, що завгодно. Українські медики порадили жінці вести сина на лікування до Стамбула. Валерія каже, її дитина у руках професіоналів. Вони вже врятували йому життя, видаливши злоякісні пухлини. Тепер треба починати лікування, а у родини немає грошей навіть на аналізи. Потрібно ще щонайменше 15 тисяч гривень. Батько Івана Антон нині в зоні АТО. Гроші висилає на картку. Близькі та знайомі допомогли, коли вперше відправляли Ваню до Туреччини. Зараз збирати кошти стає все важче. В среднем сказали, нельзя оттягивать. В нашем случае особенно нельзя. У нас нет иммунитета, который может бороться. И мы очень переживаем, чтобы не начали опять разрастаться опухоли. Туда надо лететь опять с какой-то суммой, чем того, что мы там еще должны оплатить сумму. И в день, и в ночи Валерія думає, де дістати десятки тисяч доларів на лікування та ховає від сина сльози. У нього незабаром свято, 17 грудня виповниться 6 років. Ваня планує запросити у гості найкращого друга Максима та замовляє подарунок. А какой ты хочешь себе подарок на день рождения? Хочу. Сядь нормально, пожалуйста. Хочу Ultimus Prime. Сама ж Валерія хоче лише одного – повного одужання сина. І просить у небайдужих допомоги, аби сплатити за лікування Вані. Наталія Савченко, Олена Мендалюк, Євген Куденцов. Новини телеканал Інтер. Допомогти врятувати Іванка можете і ви. Номер банківської картки, на яку слід переказати гроші, зараз на екрані. Ці ж реквізити та контактні дані батьків хлопчика можна знайти на сайті подробності.ua у рубриці «Ми допомагаємо». Далі повідомлення з-за кордону. Злочинців, які незаконно працевлаштовували українців у Польщі, вистежили тамтешні правоохоронці. Уже затримано 5 осіб, зокрема очільника банди. Аферисти з Мазовецького воєводства виробляли дозволи типу А. Такий документ є найважливішим для перебування іноземців. Він дає змогу залишатися у Польщі безперервно впродовж року і весь цей час легально працювати. За шахраями стежили 2 роки. Індійський суд звільнив з-під варти 35 членів екіпажу американського судна, серед яких були українці. Їх звинувачували у незаконному перевезенні зброї. Корабель затримали у жовтні 2013 року. На борту виявили майже 5 тисяч одиниць боєприпасів. Дозволу на їхнє перевезення моряки не мали. 2016-го їх засудили до 5 років позбавлення волі. Водночас американська компанія «Адванфорд» заявила, що її судно було залучено до операції з боротьби з піратством. Скасування вироку суд пояснив браком доказів того, що корабель становив загрозу для країни. Президент Литви Далія Грібаускайте підписала закон про санкції щодо росіян. Його неформально назвали литовською версією вже відомого акту Магніцького. Документ забороняє в'їзд до країни іноземцям, зокрема росіянам, пов'язаними з корупцією та порушеннями прав людини. Поки що в литовському списку 44 прізвища, серед них, зокрема, очільник слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін, судді, які ухвалили рішення у справі Магніцького, та інші чиновники. Цей перелік можуть доповнювати. Закон набуде чинності з 1 січня наступного року. 3 людей загинули внаслідок вибуху у будівельному магазині Тель-Авіва. 4 доправили до лікарні з тяжкими пораненнями. Опісля у крамниці спалахнула пожежа. Будівля обвалилася. Рятувальники не виключають, що під завалами знайдуть більше жертв. Причину вибуху наразі не встановили, та слідчі впевнені, це не теракт і неумисний підпал. Десятки тисяч людей досі в зоні ризику поблизу вулкана Гунг на Балі. Тих, хто не встиг виїхати, влада погрожує вивезти примусово. Багато балійців не вірять, що станеться виверження і не хочуть залишати рідні домівки. Вулкан і далі викидає стовпи диму та пилу. Останній він вивергався 63-го року. Тоді загинули понад 1500 людей.
Міжнародний олімпійський комітет довічно дискваліфікував 5 російських спортсменів, які брали участь в Олімпіаді у Сочі 2014 року. Їх визнали винними у порушенні антидопінгових правил. Серед покараних – представник російського скелетону, 2 бобслеїсти та 2 біатлоністки. Зокрема, срібну медаль Ольги Вілухіної тепер віддадуть українці Віті Семеренко, яка в біатлонному спринті фінішувала 3-ю. В Австралії взялися досліджувати рідкісних жаб за допомогою смартфону. Біологи закликають місцевих спостерігати за земноводними по всій країні за допомогою спеціального додатка. Вони вірять, це допоможе тримати у полі зору пересування жаб і, зрештою, зберегти їхню популяцію. Катерина Кравець розкаже більше. Урятувати жаб за допомогою новітніх технологій. Австралійські біологи об'єднались із комп'ютерниками, аби розробити новий додаток до смартфону. Із його допомогою можна спостерігати за земноводними, що опинилися на межі зникнення. Додаток має назву Frog ID. Він здатен записувати звуки, які видають жаби, не полохаючи їх при цьому. Ми вже втратили щонайменше 4 види жаб в Австралії. Чимало інших видів опинилися на межі вимирання. Тож необхідна інформація, де перебувають інші види жаб, що з ними відбувається. Ці відомості необхідні терміново. Програма здатна записувати жаб'ячі звуки. Далі їх спрямовують до програмного забезпечення музею, аби підтвердити наявність видів земноводних. Жаби використовують безліч звукових сигналів. Вони можуть нагадувати гудки, свистки, собачий гавкіт, сміх, воду, що крапає з крана, або звук удару тенісного м'яча. Тож програма допоможе записати це розмаїття звуків, аби потім з'ясувати, хто є хто у світі земноводних. Експерти кажуть, через зміни клімату та людську діяльність популяція жаб в усьому світі зменшується. В Австралії це відбувається особливо стрімко. Жаби є біоідентифікаторами того, що відбувається у природі. Вони сигналізують, наскільки довкілля є здоровим. Ми розуміємо, що урбанізація впливає на популяцію жаб. Крім того, впливають і інші перетворення у природі, як от зміни клімату. Через це, приміром, тростянні жаби переміщуються на південь. І цей проект допоможе нам з'ясувати, де саме вони опиняться. Зараз в Австралії налічують 240 видів жаб. Узяти участь у спостереженні за ними з допомогою смартфонного додатку зголосилося майже 300 добровольців. Віталія Кушмрук, Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. У Берліні відкрили головний різдвяний ярмарок. Святкові торги тут влаштовують 34 роки поспіль. Місцеві жителі і туристи приходять сюди по теплий глінтвейн і новорічні сувеніри. Після торішнього теракту на ярмарку суттєво посилили охорону. Торговельну площу оточили бетонними блоками, а 19 грудня у роковини нападу там відкриють монумент загиблим через наїзд вантажівки. Тоді жертвами стали 12 людей. В іншому німецькому місті Дортмунді засвітили найвищу ялинку у світі. Різдвяне дерево 45 метрів заввишки склали з понад 1500 невеликих. Його гілки прикрасили 200-кілограмовими янголами та 2-метровими свічками. Загалом на ялинці майже 48 тисяч прикрас і вогників. Подивитися на яскраве видовище прийшли тисячі німців. До Різдва готовий Білий дім. Його господиня Меланія Трамп відкрила прикрашену президентську резиденцію. На її оздоблення пішло 3 тисячі метрів стрічок, 300 метрів гірлянд та 18 тисяч ліхтариків. Головною окрасою стала 5-метрова ялинка у блакитній кімнаті. Ну а крім неї, у різних куточках резиденції поставили ще 52 різдвяних дерева. У грудні до президентського подружжя завітають 25 тисяч гостей. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося о 17:40. Поговоримо про події дня в цілому. На все добре.